Для розпису знадобиться вода, паперові серветки, м'який олівець, пензлики. У майстрині цілий набір, але достатньо буде двох – тонкого і товстого. Губка, фарба для кераміки і однотонна чашка. Для початку простим олівцем робимо ескіз. Щоб намалювати шматочок кавуна, просто окреслимо трикутник. Все, можна зафарбовувати. Для зручності майстриня переносить необхідні кольори на палітру та розрізає губки на шматочки. Великі об'єкти краще фарбувати саме губкою. Треба взагалі намагатись малювати від руки. Якщо, наприклад, хочеться заповнити всю чашку якимось принтом однаковим, можна вирізати на папері трафарет і потім точно так же спонжиком його заповнювати різним кольором. Дрібні деталі, як кірка та кісточки, Оксана промальовує пензликом. От і все, готово. Якщо впорались, спробуйте трохи складнішу картинку – лева. Потрібно окреслити два кола – велике і менше всередині. Промальовуємо мордочку, все заповнюємо жовтим кольором. Чорним наводимо деталі, а грива веселіше виглядатиме різнокольоровою. Тепер потрібно дати фарбі просохнути, а потім запекти. Вмикаємо температуру 150 градусів і запікаємо чашку протягом одного часу, однієї години. Все, потім вимкнули духовку, чашка охолонула в духовці і все, можна виймати, мити і використовувати. Відточивши майстерність, Оксана береться за більш складні варіанти розпису, як от петриківський. Погодьтеся, із гарної чашки будь-який напій смакуватиме краще.